легенди, які милі кросівочки для юних модників. Тут йде дуже цупка підошва, розрахована навіть для активних ігор, і зверху дуже якісна штучна шкіра. Ніжка комфортно фіксується всередину з допомогою зручного язичка і ось таких резиночок спереду. Всередині маємо м'ягесеньку, текстильну підкладочку та усілку, і також додатково зйомна підкладочка. Дуже класно виглядає, і ніжці однозначно буде комфортно всередині. Ось так. Щоб вдало обрати їхній розмір, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті ILoveMommy.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!